Ну що, розказую, як ми сваримося в Штатах з нашими американськими сусідами. Ми живемо в апартментах, за які платимо 2500 і трошки щомісяця. Знімаємо в гарному, спокійному районі. Але де б ти не жив, сусідів складно підібрати під свої параметри. Отже, наша квартира з видом на смітник. І ми вже навіть звикли до цього гуркотіння в день і постійного викидання сміття. Але один із сусідів взяв за традицію прибирати своє робоче авто у нас під вікнами. І це вже пізнього вечора після 10-ї години, коли Мішель спить. Дитина від цього гуркоту бувало лякалася. Тому ми трошки потерпіли, і Вова пішов розбиратися. Але не до сусіда в двері, в Штатах такого робити не можна. Бо не знаєш, хто за дверима тебе буде чекати. Це питання безпеки. Тому ми звернулися з листом-проханням до спеціально навчених людей. І це співробітники апартментів. Вони дуже швидко зреагували. Бо після того сусід почав навіть паркувати авто в іншому місті. І ми більше не чуємо того брязкання серед ночі. Якщо в Америці у вас до когось виникають питання, або вам щось не подобається, робіть так, як роблять американці. Підозріле авто під паркінгом вашого дому, дзвоніть 911. Або взагалі, якщо вам щось не подобається або створює дискомфорт, не мовчіть про таке, а шукайте тих, хто за це відповідає. В Америці купа служб. Ця країна розрахована на комфорт і безпеку та спокій, якщо ти цього шукаєш. Тому відстоювати свої права тут легко. Інколи треба бути наполегливим, але все ж таки це працює.